Шановні громадяни, ДСНС України попереджає. Крига тонка та небезпечна. Не наражайте себе на небезпеку. Зараз не ризикнув би виходити на лід, каже рибалка з 20-річним стажем Олександр. Я рибак, але на такий лід, пробачайте, дуже стрьомно. А от сидить один, і там всі дивляться, коли ж він там вже провалиться. Вже всі чекають. В таку кригу невозможно ходити. Під берегом то вода взагалі відійшла. Не розуміє людей, котрі ризикують життям, говорить хмельничанин Богдан. Це не дуже розумне рішення, тому що потім МЧСникам їх шукати і наражатися на небезпеку, якщо кажуть, що не лізьте. За словом водолаза-рятувальника з 37-річним стажем Хмельницької міської комунальної аварійно-рятувальної служби Віктора Михайлова, минулої зими йому довелося двічі рятувати рибалок. Я в дежурній зміні. Я на черговій зміні перебуваю. Водолаз-рятувальник. Це наша зона відповідальності. Дуже часто діти багато виходять. Стараємось їх попереджати. І рибалки. Особливо рибалки. Минулого року довелося витягувати двох людей, рятувати. Ось тут, неподалік від острова. Дві людини, двоє рибалок. Вони вже в такий час пішли, коли лід був зовсім ніякий. Рятувальна станція обладнана трапами, рятувальними колами, каже Віктор. Є рятувальний гідрокостюм. На лід менше 10 сантиметрів виходити небезпечно, розповідає водолаз-рятувальник. 10 сантиметрів ще можна виходити, однак він вже починає підтавати. І з кожним днем стає все тонкіше і тонкіше, і все може статись. Дитину, яку привалилося під лід минулого тижня, вдалося врятувати, говорить пресофіцер Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Марина Козак. Провели інформаційні роз'яснювальні рейди, аби застерегти громадян не виходити на тонкий лід. Адже ми знаємо, що температурні показники вже плюсові, і це може закінчитись фатально. З початку цього року вже зафіксовано 3 випадки загибелі людей на водоймах області. Стався випадок, де в Волочиську на місцевій водоймі двоє хлопчиків провалилися під лід. Одному із них вдалося вибратися, він злякався і втік. Іншого ж врятували наші рятувальники. За словами інспектора сектору ювенальної превенції Хмельницького районного управління поліції Артема Лавришина, відповідальності за перебування людини на тонкому льодові немає. Адміністративної відповідальності за вихід на кригу немає, але ви повинні розуміти, що ваша безпека залежить від самих вас. Тим, що ви виходите на кригу, коли вона тонка, ви закликаєте, подаєте приклад для інших також виходити на цю кригу. За словами Марини Козак, у 2021 році в області 4 людей потонули, провалившись під кригу. Михайло Жило, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.